Вітаю! Сьогодні 15 грудня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Тиждень був дуже дощовий і похмурий, і сьогодні нарешті сонячний теплий день. Температура приблизно 5-6 градусів, і ми з вами вирушаємо на пошуки зимових грибів. Ще здалеку я побачила ось ці жовті вогники. Це, як ви вже знаєте, тремела помаранчева або тремела звивиста. Дуже часто я її показую. Пишіть, хто з вас її куштував, хто збирає, а також що готуєте. На мою думку, цінний гриб. Хоча за формою так не класично він виглядає і не скажеш, що це гриб. Більше на щось морське схоже. Дуже гарна красунька, смаку ніякого немає, така желеподібна структура у гриба, але гриб дуже яскравий і тому гарно виглядає в різних овочевих салатах. Також я полюбляю його в роли додавати. Взагалі я знаю, що можна готувати і варення, і желе з цим грибом, а також додавати, наприклад, в холодці. Але мене сьогодні більше цікавить фламуліна. В цьому лісі вона є, бо багато кленів. Але після вирубки тут доволі складно зараз шукати гриби, але ми з вами спробуємо. Саме в цій частині лісу тут я ще не була, тому мені вдвічі цікавіше зараз шукати грибочки. І дивіться, мені здається, що то яблука під яблунею. 15 грудня. Давайте подивимося. Дійсно яблука. Я в приємному шоці. Пахне яблучком. Хочу декілька яблучок. А може і не декілька. Та вони ідеальні. Я в шоці. З урахуванням того, що в нас тижня-два тому мороз був, сніг лежав днів 10. Скільки яблук, але вам, мабуть, не видно. Яблука дуже соковиті, але трохи терпкуваті. Але це і не дивно, мабуть, для диких яблук. Що? Такий потужний стовбур. Можливо, це і не дуже дика яблуня, але зростає, як ви бачите, в лісі. Тому будемо вважати, що це дика яблуня. Ой, яке гарне яблучко. Я думаю, для пирога або яблучного печива ці яблуки підійдуть ідеально. Тому в мене зараз невеличка зупинка. Неочікуваний лісовий подаруночок. Як ви розумієте, це все мені тепер весь час з собою носити. Тому я вирішила зупинитися. Тим паче, треба спочатку спробувати, чи будуть вони мені смакувати, і чи не буде ця гіркота критичною. Так співають, наче навесні. Ого, ви це бачите? Просто слів немає. Я шукала це дерево, це клен. Я в минулому році знаходила тут аурикулярію. Але це просто щось неймовірне. Аурикулярія вухоподібна. Або мер, вушка. Це біле, це нічого страшного, то міцелій. Дивіться, шматочки криги. Значить, тут ще температура нижча біля землі, ніж в повітрі. Так, відчувається, що трішечки підмерзлі грибочки. Ох, які красені. Але мені здається, що з такими знахідками в мене вже просто нема вибору, що готувати, окрім однієї страви.
Ви вже здогадалися, що це можливо буде? Ось тут по залишкам кори ще можна зрозуміти, що це клен. Ось ці вушка вздовж цього стовбура. Це ідеальні екземпляри. На мою думку, гарні їстівні гриби, хоч і не мають ніякого смаку, але я їх дуже люблю. Можливо, тому що я люблю всякі мармелади, таку структуру. Ще також в дитинстві, хто так само, як і я, зі сливи, з черешні знімав оцей клей зі стовбура дерева і жував. Я дуже це полюбляла. Поруч з вушками ексідія чорніюча. Доволі такі крупні екземпляри. Тому цей гриб також піде до тих моїх желейних. Буде асорті. І от на відміну тримели помаранчевої та аурикулярії, ось цей гриб має трохи грибного смаку. Він не дуже виразний, але його можна відчути. Грибів тут насправді виявилося більше, ніж я на початку вам показувала. Тут от з іншого боку дерева більш молоді грибочки. Такі гарні. А ось там, от бачите, не знаю, чи пролізу я туди, чи не пролізу. Спробую з іншого боку зібрати, бо дуже незручно. Тут от два стовбури один на одному лежать і дуже близько від землі. Але яка краса, правда? Який гарний екземпляр. Це трутовик плаский. Ганадерма апланатум, або гриб художника. Відноситься до грибів з лікувальними властивостями. В нього сходні властивості з грибом рейші, бо вони обидва з родини ганодермових. Я такі гриби збираю періодично. Або порошок вживаю. Наприклад, нещодавно я готувала рис, варила з порошком цього гриба. По кольору, звісно, виходить такий, знаєте, чимось на бурий рис схожий, через шматочки темні, оці коричневаті. І якщо я зараз візьму якусь паличку, то на цьому білому гімнофорі можна щось намалювати. Давайте його з собою візьмемо. Я вже дуже багато ушкоджених кленів, а також пеньків передивилася. І фламуліни поки що не знайшла жодної в цьому лісі. Хоча вона тут є. Минулої зими я збирала. Можливо, ще трошки зарано. Бо, наприклад, я помітила, в одному лісі найперша з'являється в листопаді фламуліна, в іншому можна збирати в грудні. Ну, а тут, скоріш за все, якщо вона буде, то будемо в січні з вами збирати. Як ви вже зрозуміли, то взимку гриби зростають тільки на деревині. Або на живій, або на мертвій. О, прям взагалі замерзша. Але тут і відчувається, руки вже мерзнуть, не так тепло, як я виходила в місті, наприклад. Так от, зараз гриби зростають тільки на деревині. Це можуть бути їстівні гриби, можуть бути лікувальні гриби. Також, можливо, у вас глива зустрічається. Але для цього потрібен листяний або мішаний ліс, де багато різних видів дерев. У хвойному лісі також можна знайти деякі види. Лікувальні, наприклад, або та сама ексідія може зустрітися. Але от зимові опеньки, гливу. Ну, хоча глива інколи зростає на хвойній деревині, але все ж таки рідше, ніж на листяній. Тобто
асортимент в хвойному лісі по грибах набагато менший, ніж в мішаному або листяному. І знову тремела. Це просто як такий кришталик льоду. Я б хотіла їх побільше назбирати. Неочікувано, дивіться, який я грибок знайшла. Давайте подивимося, що це. Мабуть, міцена якась. А ні, це знаєте що? Це лаковиця аметистова. Ну, верніше, залишки лаковиці аметистової. Якби вона була в гарному стані, то її можна було б покласти до кошика, тому що це їстівний гриб. Також я ніколи в лісі не оминаю ось таких куп з поваленою деревиною, тому що тут дуже часто можна зустріти різні цікаві гриби. І ось, наприклад, нарешті я зустріла траметес різнобарвний. В цьому році, до речі, якось я його дуже мало зустрічала. Один з моїх найулюбленіших лікувальних грибів. І зараз давайте подивимося, щоб він був в гарному стані. Це вже не дуже якось плодові тіла виглядають. Не знаю, як ви, але я інколи перфекціоніст в цьому плані. І мені потрібно, щоб і плодові тіла були ідеальними. Має бути білим або трішки кремовим гіменофора. Тут от вже якісь плямки. Він має однорічні плодові тіла, тому якщо зустріли, то раджу збирати, а не чекати, поки він там підросте, бо може стати хрубочливим, або ви забудете місце, де цей гриб зростає. У мене, до речі, є декілька детальних відео про цей гриб, чим він корисний, як я його використовую. Можете подивитися. Траметес різнобарвний. Так, а тут... Ні, ну коли мені не подобаються, я тоді лишаю в лісі і вам раджу. Якщо ви сумніваєтеся або от не подобається якість, лишайте в лісі. Воно того не варте експериментувати. Особливо з власним здоров'ям, а також здоров'ям вашої родини. Ще тремела. І насправді дуже гарно видно в лісі за рахунок такого яскравого жовтого кольору. Особливо, коли пройшли рясні дощі і волого. Рано навесні, взимку. Тут просто неймовірна кількість аксидії. Така гарна, що я вирішила позбирати. Я взагалі давно хотіла спробувати приготувати чіпси в салоні з аксидії. І от, може, цього разу спробую. Якщо вам видно, вон її тут скільки. А сюди я вже запізнилася. Як бачите, залишки гливи. І ось так само. Глива звичайна. Оце мені нарешті пощастило. Стільки траметеса. Таке багатство рідко зустрічається. Ви не дивіться на цей чорний колір, тому що після дощу гриби дуже вологі, тому вони темніші, ніж вони насправді є. А ось тут гриб більш класично виглядає. І ось такий гіменофор має бути в нього. Це я на іншому пеньку зустріла. Насправді у плодових тіл траметеса дуже варіабельне розфарбування,
від синьо-фіолетових до коричневатих, і сірих, і майже чорні я зустрічала. Гіменофор має бути поровий. І от зараз гриб напитаний вологою, тому ці пори дуже добре видно. Але в суху погоду саме плодове тіло не таке товстеньке, але все рівно можна роздивитися, що низ не гладенький, а саме поровий. Бачите, ось ці плодові тіла вже старенькі, такі не можна збирати. Ось ця характерна така біла смужка по берегу. Я дуже рада цій знахідці. Ось це, бачите? Це вже хробаки наточили. Цей гриб дуже часто буває хробачливим, тому обов'язково його треба термічно трохи просушити. Або на батареї, або в духовці, градусах на 50-60. Полісахариди, які нас цікавлять, бета-глюкани, вони термостійкі. Тому ми не зашкодимо такою сушкою грибу. Насправді найпростіше, що можна зробити з цим грибом, це заварити з ним чай. У мене якраз термос з гарячим чаєм. Поки я буду збирати гриби, нехай він ще настоїться з траметисом. Траметис має потужні противірусні властивості, окрім багатьох інших. Тому в зимовий період я надаю перевагу саме йому. Виходжу я з лісу. І що я бачу? Ну, по-перше, пеньок, де я збирала трутовик плаский. Мені завжди цікаво дивитися, чи продовжують плодові тіла зростати, чи ні. Потім дивлюся сюди. І що це таке? Ну, от що це таке? Я проходила, не знаю скільки в лісі, щоб знайти, от просто, щоб ви розуміли. От стежина. Отам можете бачити, трускавець видніється. Дякую. Все, що я можу сказати, дякую за фламуліну. Ви вже зрозуміли, та, що це зимовий опеньок. Але ж тепер я хочу ще тут походити і пошукати. Ви бачите, вже сонце сідає. Зараз десь 3:30. Оце дилема, правда? Але ці грибочки я збираю до кошика. Моя сьогоднішня лісова прогулянка закінчилася. Не можна сказати, що вона була не грибною. Просто вона була не такою, якою я її очікувала. Але результат прекрасний. Я дуже задоволена, що знайшла стільки грибів, особливо траметиса. А тепер давайте за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Траметиси та трутовик плаский я буду сушити при 45 градусах. Якраз мені зараз сушарка потрібна, я паралельно буду і цукати сушити грибні. Я вже багато разів показувала при зборі трутовик плаский, як я його нарізаю, промиваю верхню частину шапинки, якщо вона брудна. Цей був брудний, тому можете бачити, він зараз блищить, тому що вологий. А отут, де підсох, він вже матового кольору стає. Це така характерна ознака цього гриба, на відміну, наприклад, від трутовика лакованого, який буде блищати. Ось замацана моїми пальцями поверхня. Але що я хотіла вам показати? Бо коли ви починаєте збирати лікарські гриби, деякі види легко ідентифікувати, а деякі, наприклад, от як трутовик плаский, в ідеалі він мав би бути отак от прошарками. Бачите? Трубочки в нього коричневого кольору,
А далі кожного року відростає нашарування, тому що це багаторічне плодове тіло, може і 40, і 50 років зростати. І ніби має бути такий, як прошарок. Білий, смужка коричневого, потім знову білий, але це в ідеалі. Трутовик плоский може зустрічатися різним всередині. І зараз я вам хочу показати на своїх попередніх сушених грибах. Можливо, у вас також сумніви бувають. Так от, він може бути коричневим всередині, без білих прошарків. І це також нормально. Ну, хіба що тут шматочок білого міцелію. Потім він може бути ось таким з величезним білим прошарком. І тут навіть майже не видно цих коричневих смужок. Це дуже такі були в активному рості плодові тіла. І оця м'якоть, вона як зефір була, дуже-дуже м'якенька. Але ось це шар коричневих трубочок. І потім з віком він був більше таким прошарованим, от як тут. Потім ось так може бути. І це також це ж плодове тіло. В ідеалі, коли ви зустрінете трутовик плоский, його ідентифікуєте, понюхати. Тому що плодові тіла всередині можуть бути варіабельними. Це від багатьох факторів залежить. А от запах плюс-мінус однаковий. Він такий трохи парфумований, запахи взагалі складно описувати. Якщо у вас є ваші секрети збору трутовика плоского, діліться. Я гадаю, що нам всім буде дуже цікаво, а також корисно. Тепер помию гриби. Зізнаюся, вони в мене полежали 2 ночі на балконі. Ось, це не зіпсований гриб, це просто спори виділяються. Чим добрі зимові гриби, це тим, що вони довше зберігаються, їх можна не одразу готувати, якщо у вас немає часу. Вимиваю від поверхневого бруду, а також у аурикулярі ексідії відрізаю ці місця кріплення до деревини. Яблука я також помила, вони дуже ароматні, але, як я вже сказала, трохи з гірчинкою. Всередині ось так виглядають. Але оцю шкірочку я все ж таки планую зчистити. Так от, ці яблука надихнули мене на ідею приготувати, ну я б не сказала, що це грибне варення, як я його бачу, це більше щось, можливо, на кшталт чатні, з солодко-солоним, пікантним якимось пряним смаком, можливо, смаком лісу. Це я ще в процесі подумаю. Так от, я буду готувати яблука з грибами. І для початку я почищу яблука і наріжу їх приблизно кубиком. А вже від цього буду відштовхуватися і наріжу, відповідно, гриби. Нарізаних яблук в мене вийшло 750 грамів, а грибів приблизно 400. Тобто вийшло грибів половину менше, ніж яблук. У мене нема рецепту, тому зараз у нас з вами експеримент кулінарний. Яблука в мене кислі, тому я додаю половину від цієї маси цукру. Також я буду використовувати спеції. У мене це лимонна цедра, лишилася від цукаті, а лісову нотку додадуть ягоди ялівця. Тут в мене 10 ягід, я їх розтовкла в ступці. Вони мають дуже-дуже насичений і запах, і смак. Ідеально було б додати сюди лимонний сік. У мене його зараз немає, але в мене є яблучний оцет домашній, тому я зараз хочу додати з кислоти яблучного оцту. Додам, мабуть, приблизно 3 столові ложки. Я вирішила готувати по принципу варення 5 хвилинки.
Спочатку я дам настоятися з цукром, яблука і гриби пустять сік. І тоді 3 рази буду доводити до кипіння з перервами до повного остигання. І потім законсервую, як звичайне варення. Забула додати ще один інгредієнт – це сіль. Бо я хочу, щоб все ж таки воно було не дуже схоже саме от на класичне солодке варення. Поки що, я думаю, чайної ложки мені вистачить. Пройшло 1,5 години і дуже добре дали сік яблука та гриби. Цукор весь розтанув і тепер ставлю на плиту і доводжу до кипіння. Показую вам, що в мене вийшло. Проварювала я 3 рази. Останній раз я, правда, прокип'ятила хвилин, мабуть, 7-10. Мені все ж таки хотілося, щоб яблука були мармеладними і прозорими. Не знаю, в чому справа, чому не вийшло. І я гадаю, що вже навряд чи вийде. Нема сенсу мені їх варити. Бо, бачите, вони так, наче цукатики. Сік весь віддали свій, скуйовдилися так. І вони залишилися хрумкими. Може, це специфіка саме цього сорту. І що цікаво, я гадала, що мої оці желейні гриби, що вони розтануть. Але вони тримають форму, як такі мармеладки. Ось фламулінка. Спочатку я думала, що це поєднання вушок з яблуками не дуже вдалим буде, тому що яблука м'які, а вушка хрусткі. Але в моєму варіанті вийшло все варення хрустящим. У цього сиропчику його небагато. Ось можна побачити, такі трохи як слиз тягнеться. В цілому варення мені сподобалося. Воно дуже пряне за рахунок ягід ялівця. Тому, якщо ви вперше додаєте ялівець, додайте спочатку половину, тому що дуже насичена ягода. Яблучно-ялівцеве таке варення вийшло. Не знаю, з чим його можна поєднати. У мене воно доволі кисле, через те, що самі яблука кислі. Але оцеї гіркоти взагалі не відчувається. Тобто, якщо у вас гіркуваті яблука, як в моєму варіанті були, то після приготування вони позбуваються цієї гіркоти. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.